ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі. Далі. У Рівному обстріляли обласний військкомат. За попередньою інформацією, близько 10-ї вечора у будівлю поцілили з підствольного гранатомета. Вибух чули навіть у сусідніх мікрорайонах. У будівлі повилітали шибки і пошкодило стіну. Співробітників на той момент усередині не було. Правоохоронці встановили місце, з якого стріляв зловмисник, і знайшли відбитки його ніг. А що ваша дружина чула? Вона почула взрив такий. Подумала, що може то салют хтось пускає. Ні, не похоже. Був похоже на взрив. І чорна машина зразу після взриву, от нового дому в сторону технічної вулиці. Кабінет простий, де наші світло, горіло світло. Побачили, що горить світло, 4 вікна, заінтересували. Там хтось був? Був. Хто? Одна людина була. Вона не постраждала? Ні. На даний час інформація внесена до єдиного реєстру за статтею 296 частина 4. Це хуліганство з використанням вогнепальної зброї. Також стаття 194 частина 2. Це пошкодження чужого майна внаслідок вибуху. Термін покарання передбачає від 3 до 12 років. Нічний вибух в Одесі визнали терактом. Пристрій спрацював у житловому будинку у центрі міста. Там розташована адвокатська контора та хостел. Саме його і намагалися підірвати. Подробиці у сюжеті. Понівечені вибуховою хвилою віконні рами відкинуло на півсотні метрів від епіцентру вибуху. Увесь двір усіяний осколками. Мешканці будинку щойно почули вибух, повибігали з квартир на вулицю. Кажуть, відчули запах пороху. Виглянули вікно, посмотрели, куча осколків. Окон у всіх, нету. Да, окон нету, у всіх стекла вибито, навіть в стеклопакетах. Потім вийшли, вибіжали во двор, хто в чому був. В общем, було дуже холодно. Зрослі одразу піднялись туди наверх, посмотрели, там всі двері вибиті. На третьому поверсі будинку знаходиться хостел. Бомбу заклали саме там, під вхідними дверима. Усередині в той момент перебувало 5 осіб, обійшлося без жертв. Усі постояльці встигли врятуватися. Постраждало тільки помешкання. Квартиру, яка стала епіцентром вибуху, сильно пошкоджено. Повріжено віконні проєми, двері. Слава Богу, всі живі і здорові. Зараз відбувається обслідування співробітниками ОВД. Просто буде встановлюватися причина взриву. Що саме рвонуло і чому під хостелом, з'ясовують у міліції. Пригоду кваліфікували як теракт. Та один з жителів будинку впевнений, насправді зашкодити хотіли його родині. За останні півроку в Одесі прогриміло більше 10 вибухів. Це перший в житловому будинку. Раніше цілями були волонтерські центри, залізниця, відділення банків і магазин патріотичної символіки. Артем Глєбов, ТВАЙ. Хворе замерзле дитя знайшли медики на порозі лікарні у Глухові, що на Сумщині. Дитинка лежала у коробці, і плач було вже ледь чутно, коли лікарі забрали маленьку з вулиці. Ця крихітка лише кілька днів тому з'явилася на світ, але її вже встигла зрадити найближча людина – рідна мати. Того дня чергова зміна в лікарні вже добігала кінця. Аж тут, у двері Глухівського пологового будинку, подзвонили. Акушерка, яка вийшла, нікого не побачила. Однак їй в очі кинувся великий пакет, з якого лунали ледь чутні звуки. В пакеті була коробка, в коробці була новонароджена дівчинка. Дівчинка була вдягнута в комбінезон та загорнута в ковдру. Дівчинка так змерзла, що її плач був ледь чутно. Маля одразу передали до рук лікарів. При поступлении в Глухов ребеночек находился в состоянии средней степени тяжести за счет гипотермии. То есть у ребеночка была температура 35,2. Окрім того, що крихітка дуже замерзла, лікарі виявили у новонародженої інфекцію. Обработка пуповины, непонятно в каких условиях проводилась, да, ребеночек не находился, скажем так, в нормальных условиях изначально, и поэтому у него воспалительный анализ крови, он получает антибактериальную терапию.
У лікарні кажуть, у дитини вражена центральна нервова система. Скоріше за все, матір дитини зловживала алкоголем, або ж її вагітність перебігала з ускладненнями. Та попри це прогнози обнадійливі. Медики впевнені, після нетривалого лікування дівчинка буде цілком здорова. А поки про немовля піклуються лікарі, правоохоронці відкрили кримінальне провадження та розшукують матір Зозулю. Працівники міліції, дільничні інспектори міліції, оперативні працівники, їх зараз зусилля спрямовані на те, щоб розшукати породіллю, встановити її місце знаходження. У міліції сподіваються, що мати все ж одумається і повернеться за своєю кровинкою. Якщо ж ні, після лікування дівчинку передадуть у будинок малютки. Олена Козаченко, ТВАЙ. Чергова доза замість волі. У Житомирській області реабілітаційний центр оригінально лікував наркозалежних. Замість ліків пацієнтам пропонували наркотики. Клієнти від сервісу у захваті. Цілу партію наркотиків вилучили правоохоронці при огляді автомобіля на одному з постів ДАІ Київської області. За кермом – керівник центру реабілітації наркозалежних. Правоохоронцям він пояснив, марихуану віз не для продажу, а для особистого вживання. Більше того, зізнався, поки піклується про лікування інших і сам уже давно сидить на голці. Працівниками БНУ на території Житомирського району було затримано керівника одного з благодійних фондів реабілітаційного центру, який разом із клієнтом вказаного центру перевозив наркотичний засіб марихуану до міста Києва. Така знахідка і послугувала причиною перевірки центру реабілітації. Заклад був більше схожий на клуб за інтересами, аніж на лікувальну установу. Є 7 чоловік, просто, які друг друга підтримують. За документами, це реабілітаційний центр, а насправді наркопритон. П'ятеро організаторів клуба лише прикривались добрими намірами і, видаючи себе за лікарів, продавали наркотики клієнтам. Вказаний фонд був створений з метою реабілітації наркозалежних осіб, а також алкозалежних осіб. І функції передбачали надання психологічної допомоги вказаним людям. Хворі, які звернулися до центру за допомогою, були приємно здивовані послугами такої установи. Кажуть, це краще, аніж вживати наркотики по закутках. Були моменти, коли з утра проснувся раз, раніше всіх пішов в гараж і сам употребив. Це було 2 рази. При обшуку у псевдореабілітаційному центрі правоохоронці вилучили метадон і марихуану, а також пристрої для їх вживання. Окрім того, коли до установи завітала міліція, організатори й окремі клієнти центру перебували у стані наркотичного сп'яніння. За таку допомогу хворим організаторам наркопритону загрожує до 10 років за ґратами. Ярослав Марченко, ТВАЙ. Наркотики із доставкою. СБУ спільно з європейськими колегами затримали 27-річного наркоторгівця. Молодик замовляв інгредієнти у Китаї, а у Харкові варив з них зілля. Клієнтами були наркомани з кількох областей. Особисто ділок ні з ким не зустрічався, наркотики залишав в обумовленому місці, а гроші отримував на банківську картку. Проте такі заходи безпеки чоловіка не оберегли. Під час отримання чергової партії психотропних речовин з Піднебесної його затримали. Охоронця нічного клубу затримала міліція Одеси. Чоловік підробляв у закладі сутенером. Привозив клієнтам кількох повій на вибір. Обрана жінка усамітнювалася з відвідувачем, а охоронець брав платню. Дівчата отримували 40% від заробленого, решту забирав посередник. Таким бізнесом охоронець займався вже півроку. Правоохоронці з'ясували, що чоловік іноземець вже тривалий час перебуває у розшуку за кордоном. Усі вилучені документи виявилися підробними. На Тернопільщині зіткнулися 2 мікроавтобуси. Аварія сталася поблизу села Негірянка. Водій «Фольксвагена» несподівано виїхав на зустрічну смугу, де у цей час рухався інший мікроавтобус з пасажирами. Троє людей, двоє з яких білоруси, травмувалися. Водій-порушник загинув на місці пригоди. Правоохоронці з'ясовують причини фатального маневру кермувальника і просять відгукнутися свідків аварії. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля «Фольксваген Т5» від отриманих травм загинув на місці пригоди. Троє пасажирів іншого транспортного засобу, серед них двоє громадян Республіки Білорусь, були доправлені в Чортківську лікарню на лікування.
Ще один автобус із пасажирами потрапив у ДТП у Кривому Розі. Маршрутку протаранила вантажівка. Водій МАЗа вирішив несподівано розвернутися та не поступився дорогу мікроавтобусу, що їхав позаду. Подужним ударом багатотонка розтрощила маршрутку. Семеро пасажирів і водій із різними травмами потрапили до лікарні. Винного в даній дорожньо-транспортній пригоді встановить слідство. За попередніми даними, водій МАЗу не впевнився в манері безпечності свого маневру, внаслідок чого скоєна дорожньо-транспортна пригода. Госпіталізованим надана медична допомога швидкою допомогою, доставлені до міської лікарні для надання допомоги. Вивернув руль ще назад, все, і рівень закусили, рівень, я не знаю, усилитель. Взагалі на встречку потягло. Троє людей постраждали в аварії у Луцьку. П'яний кермувальник Мазди не впорався у поворот і вилетів на зустрічну смугу, де у лоба ударив мікроавтобус. Свідки ДТП кажуть, що винуватець пригоди навіть не намагався загальмувати. Даїшники не знайшли гальмівного шляху від колес. Внаслідок даного ДТП три особи постраждали, всі вони з автомобіля «Віто». По даному факту буде порушено кримінальне провадження, і тут також присутній обтяжуючий фактор, те, що водій автомобіля Мазди перебував в нетверезому стані. У Микачеві біля військового шпиталю зіткнулися одразу три автівки. За попередньою інформацією, Mercedes-Benz їхав на великій швидкості. Коли водій «Шкоди» виїздив з території шпиталю, його у бік протаранила німецька машина. Від удару «Мерседес» відкинула на зустрічну смугу, де в нього на повному ходу врізалася «Жигулі». Про постраждалих інформації наразі немає. Хотіли зекономити, а залишилися без грошей. У Луцьку чоловік ошукав людей, пропонуючи дешевий бензин. Призначав автовласникам зустріч біля багатоповерхівки, забирав гроші і заходив до під'їзду, начебто за талонами на пальне. Далі ховався поміж поверхами і чекав, коли горе клієнти будуть змушені піти, так і не отримавши обіцяного. Заманював злодій пропозиціями великих партій бензину на кілька тисяч гривень. До правоохоронців звернувся чоловік, який віддав зловмиснику 8 тисяч гривень. Шахрая упіймали, у міліції він пояснив, що був змушений провертати такі оборудки, адже терміново були потрібні гроші на лікування. Слідчим відділом Луцького міського відділу було прийнято кримінальне провадження по факту шахрайських дій громадянина міста Луцька, який за місцем своєї попередньої роботи намагався збути громадянам фальшиві карточки. Запитали, чи не треба мені бензин карточками. Я маю автомобіль і користуюсь, тому мені ці карточки були потрібні. Отримавши гроші, він зайшов в під'їзд, я чекав годину, і цей чоловік не повернувся. Після чого я зрозумів, що мене обманули, і я звернувся з заявою в міліцію. Я піднявся на третій етаж і звідти чекав, з вікна дивився, поки вони не поїдуть. Уїхала машина, я вийшов собі і пішов. І гроші я потратив на ліки і на свої цілі, що треба було. Ми вже готуємо для вас наступний випуск. Залишайтеся з ТВ-Ай.